На презентацію прийшло 28 людей. Ще семеро спостерігали за нею в режимі онлайн. Для чого цей проект? Для того, щоб навчити громади, які є членами асоціації, які не є членами асоціації, всі бажаючі, всі зацікавлені, навчити правильно виробляти ідеї, правильно їх формувати і правильно оформлювати проекти, які матимуть змогу бути конкурентоздатними та вигравати фінансування від Українського культурного фонду. Світлана Уварова – фахівець з розвитку громади відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради Вітовського району Миколаївської області. Жінка говорить, ідеї, щоб розвивати свою місцевість, є. У нашій громаді є село Пересадівка, на території якого збереглися речі і місця, які дійшли до нас з давніх часів. І ми хочемо їх зробити сучасними, на цьому розвивати туристичний і історичний напрямок і заробляти гроші для нашої громади. Сергій Дубський приїхав до Миколаєва із села Прилиманське Овідіопольського району Одеської області. Там працює директором будинку культури. На зустрічі представляє Авангардівську селищно об'єднану територіальну громаду. Говорить, участь в проєкті хоче взяти, щоб розробити конкурентно спроможний проєкт, який в подальшому дасть можливість популяризувати свій край та привабити туристів. Ми вирішили до Дня Покрови і Дня Козацтва 14 жовтня провести не просто захід до Дня Козацтва і Покрови, а провести фестиваль, який так і називається «Татарка-фест». Ми хочемо ці всі території, які є історичними, привести їх в якийсь благоустрій і навколо цього зробити туристичну карту. Миколаїв – це третє місто, де відбулася презентація проєкту «Культурний розвиток громад». Ми зараз їздимо по Україні, аби сповістити, що до 10 вересня люди мають зареєструватися на участь в цьому проєкті. Надалі, після цих інформаційних зустрічей, вони оформлюють заявку і йдуть додому із домашнім завданням думати над культурними ідеями, над тими ідеями, які вони захочуть реалізувати в проєктах. Кожна громада може і має подати по 3 проєкти. Надалі будуть тренінги, надалі будуть зустрічі з тими, хто вже виграв гранти, хто таким чином вже розвиває культуру, хто вміє писати гранти, хто вміє бюджетувати, хто вміє навчити абсолютно всьому поетапно. Станом на 2 вересня подано 80 заявок на участь в проєкті. Зробити це можна до 10 вересня. Протягом тижня проєкт презентують ще в 2 містах України – в Сумах та Житомирі. До 5 листопада учасники працюватимуть над своїми роботами. Готові роботи зможуть подати на конкурс до Українського культурного фонду тощо. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.